Знаєте, що в цьому продукті насправді 16 калорій. Це дуже мало, тому що на 95% огірок складається із води. Про це ми зараз будемо говорити детальніше, але я от ще скажу, що огірок влітку, він надзвичайно смачніший, ніж огірок взимку. Так, ти погодишся? Та, взимку це вже якісь не домашні огірки. І якщо ви помічали, взимку ті огірки продуктів, там темніша шкірка. А якщо темніша шкірка, це означає, що там потенційно більше нітратів. Не дуже екологічно. Не дуже екологічно. Звичайно, зараз сезон огірки, і мені здається, що може бути краще, ніж там салат з огірків і інших йому подібних овочів саме влітку. Бачиш, огірок це. Я їх навіть не називаю, це з відчуття коректності до огірка. Бачиш, ми сьогодні говоримо про огірок. Ти кажеш салат, а я тобі скажу більше, що можна огірок взагалі просто їсти не як салат, а от як звичайний овоч. Так, хоча, до речі, я вчора прочитала, що огірок це не овоч. Та ну. Та, але я не впевнена на 100%, тому... Тому ти вирішила не озвучити цю інформацію, сказала мені, між іншим, друзі, хто почув, перевірте просто. Бачите, яка гарна. Та, і ми вже, до речі, мої огірочки, мої бабці. Ми згадували про шкірку, мені здається, що таку шкірку можна їсти, в принципі, рекомендують огірки якраз їсти зі шкіркою. Так, тому що говорять, коли дуже, ти вже сказав, та, що коли огірок дуже сильно забарвлений, то це він свідчить про те, що він дуже вирощений не в екологічних умовах. Огірок ми нарізали, вже пішов такий запах, хочеться вже з'їсти. Я мушу сказати про шкірку. Грунти. Вона містить важливу для нормального травлення клітковину та бета-каротин, який сприяє поліпшенню імунної системи, а також зору. Тому в шкірці всі вітаміни. Ну, про зір я навіть не знала, якщо чесно. Ну, от. Дуже важливо. Якщо раптом чогось не розгледіла, не поспішай брати окуляри чи лінзи, а просто-напросто візьми огірочка і зачитання стане для тебе значно приємніше. Ну, а якщо ви вже вирішили нарізати огірочки і перестарались, знаєте, думала, що до вас прийде п'ятеро людей, а прийшло двоє? Таке буває. Хоча буває завжди, напевно, навпаки. Мені подобається твій огірковий секрет. Пам'ятайте, що не можна їх... Ти знав, що їх не можна в такому вигляді довго тримати? Їх потрібно з'їдати якнайшвидше. Ага. Ну, бо якщо ти, можливо, якісь не дуже прийшли добрі гості, то можна взяти огірки, які вже трохи довше постояли. Не треба такі гості і запрошувати. Буває, інколи трапляються. Жек приходить, ще щось там. Ну і також потрібно знати ще дуже багато моментів, які пов'язані з огірками, тому що насправді ми що знаємо, що огірок складається на 95% з води, що він гарно омолоджує шкіру, але ще й багато іншої інформації, про яку 100% ще ми не знаємо, але вона є важлива. Зокрема, наприклад, що вчені з медичного центру Маріландського університету з'ясували, що вітамін К, який є в огірку, має значення для здоров'я наших кісток, наприклад.